Їхали ми до товариша на пасіку. Він зробив вулик Павла Марчука. Гляне на таке чудо. Як він тут зроблений, Женя, в тебе? Значить, зроблений розмір його 50 см на 70. Так. Розділений на рівних 4 частини. Значить, ми можемо тут рамку ставити 8 рутівських рамок, так. Можемо ставити 6 даданівських. Тобто вони так перевертаються і вниз? Вони перевертаються, стають. Тут спеціальні в тебе плечики. Так, спеціальні плечики. Які тримають рамку гвоздиками, так, крючком. Так, я покажу зараз ті плечики і ті гвоздики. Поки виключиться, я принесу зараз. Хорошо, зараз. Так, поки Жені немає, ми тут глянемо, як воно висовується. Будь ласка, ви можете його раз. Бачите, це дуже добре. Угу. Це він туди вставляє цю фанерку. Треба глянути, як вони отак по розміру. 50 сантиметрів. Це, мабуть, не стане додановська рамка сюди. Чи може якісь вкладиші спеціальні є? Зараз нам Євгеній Зіновійович розповість. Як я розумію, додановська не стане. Але оця тридцятка може сюди встати, український вулик. Так, так, так. Українська рамка. Українська рамка. Зараз вона може питаємо. Так стати. 4 льоточка. Да. Притом круглі льоточки. Так. З усіх сторін і кришечка накривається. Тут видно, зверху будуть просто потолочені тряпочки якісь. Да. Да, да, да. Готовий вулик Павла Марчука. Андрій, ти розумний чоловік. Дякую за комплімент. Що саме ви хочете запитати? Представив тебе вже. Євгеній, ага. От, сказав, так, я назву на паузу, почекайте. Значить, так, от нам Євгеній Зіновнійович розкаже. Ось рутовська рамка. Женя, ну-ка. Да, а ми її на зиму перевертаємо, ставимо ось так. Але ж... І потім те держатель є спеціальний. Для того, щоб вона трималася, то все дуже чітко ось так. Вона на цьому... Зачіпочка. І тримається це. Зачіпочкою. Тобто оці, ти не обрізаєш оці? Нічого ніхто не обрізати не потрібно. Угу. Все. Все вже воно висить тут. Так. Таким чином. Угу. Це рутівська. Даданівська нам стає тако, або вона стає як українська. Да? Ось таким чином. Ага, тут на українську рамку виходить. Так, тут на українську рамку. Ну, трошки є. Чуть-чуть розміри видно ще. А, тут вигинається, я бачу, фанерки. Так, чуть-чуть. Трошки з фанеркою не. Ну, оця проблема виходить у тонких фанерках і в ДВПшках, що їх чуть-чуть крутить. Так, крутить. Ну, даданівська, ось бачите. Угу. Як вона? І там ще підрамковий простір сантиметрів 10 виходить. Так, там 10. Сантиметрів 10 підрамковий простір. Десь 120 мм, 12 см там простір. Даданівська вона гарно заходить, ось вона. І все, ну тобто... Цей же самий. Що виходить? Ось матка червить в основному ось тут, де тепло. Холодних дві стінки, а цих внутрішні стінки в всіх чотирьох сім'ях, вони теплі. Навесні розплод починається, від центру у всіх чотирьох сім'ях. Всіх чотирьох сім'ях. Так, це красота. Це спеціально для пакетів. Ти їздив до Павла Марчука, дивився його конструкцію. І людина там, маючи 25 вуликів, продає по 100 пакетів. По 100 пакетів продає. Легко, як то кажуть. І на слідуючий сезон... Хвости ті, що залишаються тут. Ті, що залишаються хвости, їх вистачає, щоб на слідуючий сезон, на слідуючу весну знову продати 100 пакетів. Прекрасно. Це дуже хороша технологія така. А значить, от вона ми... Вона написана в... Жолярському крузі, її не раз публікували. В Жолярському крузі за 12-й рік, 4-й номер за 2012-й рік. Так. Є описана ця технологія повністю, комісар її описував. Ну, я вирішив поїхати подивитися до Павла Марчука. Правильно зробив. Вже готові два екземпляри в тебе. Один вже навіть заселений. Він заселений. Тут один вулик Павла Марчука вже заселений. Тепер, що я хотів ще запитати. Чи він універсальний, як на рахунок оцього простору? Чи стає сюди якась рамка? Чи тут широко виходить для нього? Що мається на увазі? Допустим, якщо перевернуть Дадановську так.
Вже ні, не тут тільки розраховано на те, на він вузько, тільки так працює. Вузько-високу рамку. Угу. Він так. Тільки так працює. На вузько-високу. Фактично, а, можна, тож можна вибрати цю перегородку і на українську рамку дати його, виходить, так? Ну, поставити да, українських можна рамок. Можна забрати середні перегородки, вони витягуються ось. Так, і стають виходить, українські рамки. І виходить, так, да, і стають угу. Повністю українські рамки. Прекрасно. Це красота. А як ти зверху плануєш, от той, що заселений в тебе улік? Тобто тут зверху лежать тряпочки просто, чи ти фанерки які зложиш? Ні. Значить, я бачив у Паламарчука, оце бляха оця, сама звичайна оцинковка, так. Тільки з двох частинок. Він закриває просто зверху жестянками, закриває і все. Угу. Більше нічого. Утеплення на зиму так, там він утеплення він робить на зиму подушечки так. І все. І все. Вулик виготовлені. Для прости, себе такі, я думаю, для прости, себе треба мати таких хоча б десяток, да, щоб ти спокійно міг поповнювати прости, там якісь. Не складний цей угу. Вулик виготовлені і посвічникувати. Ну, побачу, я ще. Ну, це для стаціонара. Тобто вони постійно стоять, і ти собі так. З них пакети. Це для стаціонара. Сім'ї донори сюди. Легко можна собі рамочку витягнути. Збирати тут можна. Вони гарно тут розвиваються. Гарно розвиваються тут.